Зробіть на півроку для Росії по воєнним діям розклад і для України. Наші військові експерти завжди обнадіють громадян і кажуть, що ракети ось-ось закінчаться. Чи так є насправді? Вони з'являться, то їх зразу ж переполовинять. Це все-таки щось, якийсь нежданчик, щось, що буде не так, як чекають, не так, як говорять. Чи правляча верхівка отримує достовірну реальну інформацію про те, що відбувається на полі бою, на фронті? Чи справді війна зайде в глухий кут? Екс-генерал НАТО спрогнозував, коли завершиться війна в Україні. І за його словами, це може трапитися у 2023 році. І я його процитую. РФ вже сьогодні зазнала поразки, зазначує він. Але він також прогнозує про те, що війна зайде в глухий кут. За його словами, моментом для виникнення такого глухого кута буде період з лютого по травень. І в мене запитання, чи справді війна зайде в глухий кут? Може, давайте зробимо розклад на війну. Розклад на півроку. Я не думаю, що це буде саме тупик як тупик, це більше все-таки про які зміни, що будуть з іншої сторони, тут про зміни в Росії. Там може бути не війна в глухий кут, а там може емоційний стан. Там нас піднімаються жінки, весь час тема жінок з російської сторони. Не здивуюсь, якщо там рух почнуть жінки з цієї сторони, розумієш? І там можуть бути оці саме жінки, які віддають своїх синів, чоловіків, почнуть там колотити з цієї сторони. Що там трошечки не те, що говорить нам генерал, там якась внутрішня картинка, яка взагалом про внутрішню ситуацію всередині країни. А подивимось на півроку розклад по воєнним діям. На каналі «Містична історія» є вдосталь цікавих історій, які вам точно сподобаються. Обов'язково завітайте на наш канал. І приємного вам перегляду! А може давайте подивимося таких два варіанти. Зробіть на півроку для Росії по воєнним діям розклад і для України. І відразу порівняємо. Ну давай подивимось. Значить, розвиток війни в Україні для Росії по місяцям. Січень, лютий. Для України, з української сторони, січень. Дивіться, якщо ми беремо для Росії в нас січень місяць, для Росії це паж пентаклів, для України імператриця. Знаєш, зовсім інші важелі. Для Росії це щось, щоб протриматись, щось, щоб якимось чином притормозити. І все, що таке, знаєш, малоефективне, щось, що не має великих наслідків, не має великих перемог, то для України у нас імператриця, яка говорить в будь-якому випадку про повернення земель, про те, що ми, хай навіть ми не будемо, імператриця це не про великі перемоги, імператриця про те, що вони є, що якось активуються. І тут вже ми дивимося, що для України він хороший. Він в будь-якому випадку повертаються землі. Якщо ми йдемо лютий, і цей лютий мене, якщо чесно, він максимально напрягає, тому що там щось кардинальне має відбутися, і всі розклади про це говорять. В нас на лютий на рівні Росії двійка пентаклів. Вона ж говорить нам про те, що вони там будуть крутитися, як білка в колесі, весь час знаходити рівновагу, і там буде коли більше, коли менше, і на рівні це, і на виході це, знаєш, і не про перемоги, і не про здобутки, і не про що, да, дуже багато енергії затрачено, мало поотримано, да, оця двійка, вона коливається. То для України у нас лютий йде під арканом сонце. Сонце – це про перемогу, це про якісь такі максимальні здобування. Не здивуюсь, якщо в нас в лютому якісь прям великі території повернуть. І не можу я не звернути увагу, що в нас тут сонце, це може бути і про південь. Хай всі догадують, про що я говорю. Де в нас дуже багато сонця, і ми це сонце, знаєш, якби отримуємо. Тут такі якісь підйом, дуже багато огню, і воно взагалі все добре, і Всесвіт нас підтримує.
Якщо ми йдемо на березень, то березень у нас з цієї сторони карта місяць – це про обман, це про різні заколоти, це про різного роду, от які, знаєш, внутрішні справи всередині армії. Наприклад, що може бути бунт бійців всередині армії, чи от конкретно в якісь перевороти всередині армії, чи всередині Росії, а в нас десятка пентаклів, у нас йде, знаєш, коли ми отримуємо якісь дуже багато зброї, коли у нас йде допомога з усіх сторін, коли, знаєш, якби як по копієчці, вже копілка повна. Так що тут знову ж якби здобутки в нас йдуть навіть у березні. Ну, я не можу не сказати, що десятка пентаклів – це ще раз про повернення земель. І в нас третій місяць і все про повернення земель. Розумієш, з початку року. І тут іще якби оця остання копилочка, дай Боже, щоб це так було, це не була моя фантазія, що це якби ми останнє, що повертаємо, тому що ще десятка і про це. Ну, ще й тут про союзи, різного роду союзи, оце навіть якщо нам говорять, що може прийти НАТО, то от НАТО може прийти саме по десятки пентаклів, як допомога зі сторони, якщо що вливається. І далі у нас іде квітень місяць. Квітень місяць нам говорить, дає колесо фортуни. Колесо фортуни, воно, знаєте, різне, там не розумієш, в яку сторону воно шатається сторони, і то в нас куди шатається колесо фортуни? До п'ятірки чаш, до повного розчарування. І це у нас квітень місяць. По оцим подіям, які розвиваються, у нас саме розчарування на фронтах, нам говорять, саме в четвертому місяці, а нам дають спокійний король мечів, який говорить, да все нормально, ми йдемо по плану, ми рухаємо те, що ми захопили, ми робимо, неспішно, помалу, навіть, я б сказала, так трошечки вольготно, все в порядку, ми все тримаємо під контролем, все нормально, да? І далі ми йдемо на рівні травня, в нас король жезлів, це для Росії, це знову там якось щось налагоджується, а налагоджується по чому? По справедливості. Тут можуть бути і різного роду домовленості, але тут у нас може бути, знаєш, тут виступає справедливість, як аркан, який говорить про різного роду відкати і прикати, що посієш, ти пожнеш. Тут, знаєш, ти вчора йшов з війною, то отримай, будь ласка, сьогодні війну. Може бути такий якийсь розвиток саме туди, але в нас рицар жезлів все-таки він говорить про те, що там якесь загострення, там починається якась дуже велика кількість дій, там починається якийсь рух. З нашої сторони у нас трійка мечів, і трійка мечів говорить про різного роду, знаєш, якісь вдари в спину, вдари в серце. І тут з однієї сторони це карта, яка дає оце розірване серце, а з іншої сторони це карта все-таки імператриці, яка каже, і все рівно піднімаємося, все рівно рухаємось далі, і тут, якби, знаєш, через біль, через великі втрати, ми в будь-якому випадку починаємо рухатись далі, і наскільки я бачу, все доволі успішно. І далі у нас іде шостий місяць, в шостому місяці зі сторони Росії у нас п'ять мечів, яка говорить про напруження, про різного роду, от, знаєш, завжди п'ять мечів у нас дають обстріли всякі, у нас, от, як п'ять мечів знав, то це вже все десь там летить, і десь уже воно стуготить земля. Так що тут якісь напади, збройні конфлікти, різного роду війни в нас по п'ятірці мечів ідуть, вони йдуть зі сторони Росії. А з нашої сторони страшний суд. Про що нам говорить страшний суд? Що, значить, якісь зміни кардинальні зійшлись, і зараз вже Україна не та, яку ми бачили ще вчора, це зовсім інша країна, яка може
порвати, розірвати любого всіх і вся, і краще не стояти саме на землі, не рухатись далі, тому що тебе порве. Це така, знаєш, якась дуже сильна сила, яка рухає зверху і це все змінює. Так що такий розклад. Не можу сказати, що він хороший чи він поганий, але якщо ми беремо кардинально, то все-таки в нас оці перші 4 місяці, я б сказала, що вони про перемогу. Щось там відбудеться, чи це в кінці квітня, чи може на початку травня, що так якось нас буде тривожити, щось таке. Але навіть оця велика рана, яка в будь-якому випадку знову, це знаєш, як птиця Фенікс, яка знову ж вилуплюється, піднімається, починає горіти і починає всіх рвати. Так що отакий розклад. Хочеться, звісно, в нас є великий варіант по квітню, щоб це все зупинилося, по колесу фортуни. Воно є такий варіант. Наскільки це все використано буде, поживемо, побачимо. По розкладу можна зробити висновок, що все-таки не ми зайдемо в глухий кут, а Росія. І їм буде невідомо, що робити і як діяти далі. Ну, крім того, в мене ще така думка спадає, коли там нам буде не зовсім добре по тих місяцях. Можливо, у нас все-таки весь світ на нас натисне йти на переговори, і там будуть висувати якісь умови, які нам, українцям, будуть зовсім не підходити. Можливо, про це мова йде, про ножі в спину і так далі. Можемо перевірити? Це може бути натиск ворогів, а може бути, не дай Боже, якогось роду ядерна зброя. Тому що щось таке, знаєш, не чекали ми від це натиск світу, чи це в нас все-таки ядерна зброя. Та ні, мені здається, що це щось на кшталт ядерної зброї. Тому що там якось такі, знаєш, 2 місяці тупика, і потім вони опять колесо фортуни. Знову ми ще щось використаємо. Якщо це не ядерна, може це щось інше, якась така загроза. А давайте подивимося ще раз атомні електростанції. Можливо, це стосується наших атомних електростанцій? Так, чи стосується це атомних електростанцій? Ну, як по мені, все-таки я не думаю, що полізуть вони в атомну електростанцію. Тут нам зразу дають карту смерті, яка говорить, команда стоп, не лізти, тому що вам же ж гірше буде. То все-таки це не повинно бути як атомна електростанція. Тоді давайте перевіримо 2 варіанти. Це буде на нашому боці, нашій землі, чи це буде на їхній землі? Ні, це однозначно, це буде на якійсь іншій землі зовсім. Це якась інша, зовсім інша земля. Це не українська. Ми, знаєш, ми якби з боку припеку, але ми все рівно це бачимо, ми все рівно якби це спостерігаємо. Емоційно ми туди зав'язані, емоціюємо дуже сильно і переживаємо дуже сильно. Так що тут все-таки ота тема, що це не стосується України, вона нікуди не дівається. Воно може стосуватися світу, але не стосується України. А може бути таке, що вони будуть готові її застосувати, а світ їх зупинить першим? І це все спрацює на їхній території? Ну, щось подібне й буде, але в будь-якому випадку це якесь напруження, таке максимальне напруження, максимальна
ну, якось взагалі, знаєш, голова не буде хотіти це все бачити, розуміти, тому що це, ну, сказати, що це дурість, це нічого не сказати. Це взагалі виходить за всі рамки навіть Росії, яка живе в своєму паралельному світі, і вона по-своєму бачить все, як відбувається. Так, я вам пропоную ще раз цю інформацію перевірити через кілька місяців. Можливо, раптом в просторі щось зміниться. Ми підемо по кращому сценарію. На який місяць у нас найбільше небезпека випадає? Ну, у нас, дивися, в нас 3 місяці, я б сказала, прекрасні, навіть четвертий він прекрасний. В нас, мені не подобається саме кінець у цього 4-го місяця, коли в нас, гадаємо, у нас ділиться місяць на 10 днів. І саме оце в кінці у нас квітня щось там відбувається на посилі того, що весь час все добре, в нас добре, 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 там з кожним місяцем погано, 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 і потім у нас оце колесо фортуни. А давай ми зараз це розв'яжемо зовсім по-іншому. А давай ми кардинально поміняємо всю структуру. Так що тут такий варіант, дай Боже, щоб ми його проскочили, дай Боже, щоб воно не спрацювало. Але така напруга, вона залишається. Тим більше я зараз збираю докупи і розклад Росії по місяцям я робила, і розклад Білорусі. Там Білорусь стоїть теж в квітні по башні, що щось там таке відбудеться, що поміняє кардинально світ. Так що там доволі така, оцей квітень, він під кінець, він страшний. Так, це питання в нас залишається відкритим. Можливо, глядачі будуть мати також свої ідеї. Вони напишуть нам в коментарях, а потім ми розглянемо і ваші варіанти подій, які можуть бути. І обов'язково повернемося до цієї теми в березні. Тоді буде чітко видно, по якому сценарію ми пішли. І на завершення цієї програми можемо подивитися. Я ще доцитую цього екс-генерала і подивимося, наскільки реально тема переговорів. Він каже, що він очікує, власне, влітку, що обидві сторони скажуть, що це нікуди не веде. Це буде момент для переговорів про припинення вогню. Ось такий прогноз цього, власне, екс-генерала НАТО. І чи можливі переговори, можемо подивитися. Якщо нам випаде, що переговори неможливі, то і значить, що війна реально затягнеться, і взагалі все піде не так, як ми собі очікували. Ну, я скажу, що переговори однозначно будуть, і вони повинні на протязі декількох місяців початися, тому що там якось будуть ставити в рамки і Україну. Українці, давайте реально дивитись на цю війну без всякого шапкозакидування, і тут будуть заставляти і Росію. Так що я думаю, що все-таки нас виведуть дві країни на перемовини, вони повинні бути, і мені здається, що вони повинні початися саме десь оце. Десь 2-3 місяці вони повинні бути, тому що тут ще не про те, що вони спрацюють, але те, що посадять, будуть старатися садити за сіл переговорів, це однозначно буде. Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу цього відео або запитання до гості? Пишіть вже зараз.